Ця німецька САУ з'явилась на озброєнні України зовсім недавно, але вона уже ефективно показала себе в бою, знищивши чималу кількість російської техніки. Під час навчання у Німеччині українські армійці менше ніж за місяць опанували керування САУ «Панцергаубиц 2000». На навчаннях в Германії получалося трьома гарматами зайняти вогневу позицію, по два снаряди швидким відстріляти і залишити її за хвилину 30. На попередніх системах такого результату дуже складно було б добитися, я б сказав би навіть нереально. Значною перевагою цих бойових машин є їхня далекобійність, швидкострільність та висока результативність. Порівняно з нашою технікою, на якій ми працювали раніше, дана гаубиця вона може працювати автономно. Вона може стояти сама, що вже збільшує нашу безпеку. Вона сама себе прив'язує, сама. Потім на комп'ютері там вбиває командир гармати всі дані, і за 30 секунд при повністю робочій автоматиці можна виконати вогневе завдання і залишити вогневу позицію. Це її великий плюс – це швидкострільність. Військові розповідають, що навички, отримані під час навчання за кордоном, є досить ефективними. Наразі успішно використовується голландська та німецька тактика бою. Були в нас вже стрільби, і була знищена вже техніка навіть з першого пострілу. На сході України російські війська чи не щодня намагаються йти у наступ важкою бронетехнікою. Не дивлячись на кількісну перевагу ворога, українські військовослужбовці впевнено стримують навалу агресора, а також наносять ворогу неабияких втрат за допомогою іноземного озброєння.